Отже, спробуємо створити логотип підприємства «Уканва». Це друга лабораторна робота. Обираємо кнопку «Створити дизайн», обираємо логотип. Маємо можливість бачити у бібліотеці вже готових шаблонів логотипів безліч різноманітних варіантів для виконання. Отже, скористаємось цим пустим холстом для створення, беремо елементи, в якості елементів оберемо фігури. У фігурах оберемо елемент, який би нагадував щось, наприклад, ось таке. Якщо ми трохи детальніше розглянемо варіанти стандартних фігур, ми побачимо, що вони є досить невеликими, тому що ми користаємось безкоштовною версією. Якщо перейти на професіональний план, то тут має бути досить велика бібліотека. Отже, створили ось такий елемент, зменшили його та надали йому відповідного кольору. Наприклад, ось такого. Здублюємо цей елемент за допомогою клавіші Alt та скористаємось іншим кольором. Відцентруємо ці елементи один на іншому. Далі оберемо у бібліотеці елементів елементи, які мають назву спеціальні. Беремо спеціальні елементи та, наприклад, я скористаюсь ось таким знаком. Зменшимо за відповідний маркер його та встановимо десь посередині. Далі. Я змінюю його колір та скористаюсь бібліотекою тварин, малюнки тварин. Беремо малюнки тварин. Та якщо ми створюємо логотип для підприємства, яке має назву кафедра дизайну кішок, мабуть, потрібно обрати ось такі елементи. Тобто, це перший елемент та декілька ось таких елементів ми додамо зажатою клавішою Alt на клавіатурі. Я дублюю ці елементи. Отже, скористалися. У цих елементах можливо використовувати задану кількість кольорів, наприклад, ось 4 кольори, які у складі цього елемента, ось інші 4 кольори, які у складі цього елемента. І їх можливо відповідним чином змінювати.
Наприклад, ось таким чином. Щоб ці елементи були в єдиної кольоровій гамі. Отже, нам потрібно додати текстовий елемент. Наприклад, це буде під заголовком. Та якимось чином розташувати цей текстовий надпис та надати якогось кольору, який би відповідав потребам цього елементу. Можливо, в даному випадку потрібно змінити шрифт на якийсь рукописний, якщо він є в безкоштовної бібліотеки наявним. Вже ж. Наприклад, якимось ось таким чином. Та скористаємось можливістю, щоб побачити, які ще об'єкти ми можемо інтегрувати у дизайн логотипу. Можливо, ось цей об'єкт та змінити відповідно до цього його колір. Що ж, ми скористалися декілька елементами, та, наприклад, спробуємо подивитись, яким чином можливо ще взаємодіяти для того, щоб повернути чи відрізати горизонтально, чи вертикально, ми скористаємось кнопкою «Повернути». Та відповідним чином, наприклад, ось таким, робимо цей елемент. Що ж, наша робота по створенню простого логотипу майже завершена. Останній штрих – це додавання фону. Можливо використовувати колір у якості фону, або можливо використовувати текстуру у якості фону. Якщо використовуєте текстури, можливо використовувати різноманітні ефекти. Наприклад, підключимо пікселізацію та спробуємо побачити різноманітні варіації цієї пікселізації.
Хоча, на мою думку, в даному випадку користання в якості фона лінійним кольором є більш вдалим варіантом. Отже, повертаємось на головну та в нещодавніх документах зберігаємо цей елемент. Та бачимо, що назва відповідає дійсності. Якщо потрібно видалити непотрібні елементи, ми скористаємось при наведенні кнопкою з трьома точками та оберемо перемістити у кошик. Отже, це друга лабораторна по створенню логотипу. Цей логотип потрібно також експортувати у JPEG форматі та вставити ваш звіт в Adobe Spark. Дякую за увагу. Навчаємось разом.